По приватизации Айворос, вы бились Акилев в парламенте. Вот. И щось я так бачу, нема у них особливого бажання, наприклад, приватизовувати Укрспирт. Тому мені видається, що ми з вами повинні відверто і чесно заявляти. Той, хто виступає проти приватизації об'єктів, він далі хоче сидіти на державних потоках державних компаній. Ми прийняли рішення, близько 300 ключових стратегічних об'єктів повинні залишитися в державній власності. Ми їх залишаємо, починаючи з Укрзалізниці, закінчуючи Енергоатом. Інші об'єкти на прозорому, публічному конкурсі, аукціоні повинні бути продані і сюди повинні зайти інвестори. Основна відмінність між приватизацією минулого і приватизацією сьогодення – ми прийняли відповідне рішення, приватизація не пишеться під покупця. Приватизація пишеться під того, хто дасть кращу ціну і дасть кращі умови. Тому що вся попередня приватизація в країні, так створилась українська олігархія. Вместе собрались, між собою поділили. І стали багатими. В результаті зараз країна монополізована, і це окреме питання в вашій економічній політиці. Сподіваюсь, що ви з новим керівництвом Антимонопольного комітету України зробите українську економіку конкурентну і демонополізуєте її.